Пададес балету «Хмарна пересторога». Хореографія Фредеріка Аштона. Виконують студентка випускного курсу Київського державного хореографічного училища Наталя Кривогук та артист балету Одеського національного театру опери і балету, лауреат міжнародного конкурсу Олександр Коряковський. Thank you.
Народна японська мелодія для барабанів. Танець відродження. Хореографія Ярослава Іваненка та Нобухіра Терада. Виконують заслужені артисти України Акарі Кавасакі, Нобухіро Терада, учні балетної школи Терада Кіото Японія та Київського державного хореографічного училища. Thank you.
на музику Йоганна Себастьяна Баха «New Suite Bach». Хореографія Уільяма Форсайта. Виконує солісти балету Дрезденської опери Олена Остротіна та Олег Климюк. Thank you.
музыку Глюка «Танец блаженных душ». Хореографія Фредеріка Аштона. Виконує соліст балету Національної опери України імені Тараса Шевченка, заслужений артист України Денис Матвієнко.